що я особисто бачу єдиний шлях вирішення його в такому, в такій ситуації, точніше два шляхи вирішення. Перше – це введення військової адміністрації, щоб навести лад і забезпечити роботу, нормальне існування міста і громади. А друге питання – це політичне, яке могли вирішити і повинні вирішити депутати. Це правильний шлях, щоб вони саме визнали, що у них є політична криза, відсторонили мера від його посадових обов'язків і почали розбудовувати місто. Тому що те, що мільярди гривень залишається зараз на рахунку громади, це говорить про те, скільки не виконано саме в місті роботи. І ну, про що говорити, коли у нас військові більше 500 мільйонів сплачують податків, а ми надаємо їм тільки з міста 40 мільйонів гривень допомоги. Ну, таких питань дуже багато, і ми ж бачимо популістів, які є у владі, які розказують нам про все, що завгодно, але нічого не спромогли зробити. Якщо подивитись обіцянки, я уважно читаю вашу аналітику на вашому